Вітаємо! Вітаємо! Ось так під оплески вітання зустріли героїв Invictus Games. Щойно спортсмени зійшли з літака у Борисполі. Українці вперше взяли участь в іграх нескорених і здобули 14 нагород. В Торонто виступили в річному золото, команда і срібро. До Торонто їздили 28 спортсменів, 17 з них – це представники органів внутрішніх справ, гвардійці, поліцейські та прикордонник. Усі вони – ветерани АТО і, захищаючи свою країну, отримали поранення. Чоловіки змагалися у 6 видах спорту – атлетика, пауерліфтинг, плавання, стрільба з лука, веслування на тренажерах, велоспорт на шосе. Повернувшись додому, говорять, Канада зустріла українським теплом. Там і відчувалося, що за плечима ціла країна і представляєш ти всю країну цю, і тим більше, коли частина цієї країни – це у ролі діаспори української в Канаді, в Торонто, коли весь стадіон, який знаходиться в Канаді, і там більша частина підтримки, вся жовто-блакитні прапори, дуже приємно. І це просто вражає. Сили фізична і духовна дозволили спортсменам завоювати не просто найвищі нагороди змагань, а одразу по кілька. Так Павло Будаєвський виборов 4 золота в плаванні. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Вісті.